Міська влада турбується про потреби Збройних сил України. Перед початком 4-го пленарного засідання позачергової 22-ї сесії Кременчуцької міської ради міський голова Кременчука Віталій Малецький передав необхідну допомогу одному з підрозділів Сил оборони. Сьогодні ми передаємо їм прицільну планку до МК-19. Це гранатомет, який завдяки нашим з вами апгрейдам дозволить працювати більш ефективно, не прямою наводкою, мовно кажучи, з якоїсь прихованої позиції, да, тобто проста конструкція, але крім міської ради, на жаль, ніхто поки що не може її надати і допомогти хлопцям. Ну і техніка, 4 принтери і ще комп'ютери, все необхідне для вашої роботи. Виконавчий комітет Кременчуцької міської ради вже неодноразово допомагав нашій військовій частині. Надане вами обладнання і техніка нами успішно використовується на фронті, за що ми вам дуже вдячні. Також одній з механізованих бригад, що веде запеклий бій із окупантами, Віталій Малецький передав портативні зарядні пристрої з сонячними батареями, дві станції Starlink та планшети. Допомога дуже потрібна, і це дуже важливі речі, щоб хлопці мали зв'язок і виконували свої бойові завдання. Я щиро дякую, ми ніколи не зверталися до вас. Цього разу нам прийшлося звернутися до вас, і ми дуже вдячні вам за допомогу. Приємним сюрпризом для всіх присутніх на сесії став візит французьких колег із нашого міста-побратима Клермон-Ферану, які приїхали із гуманітарною місією до України. Президентка Асоціації допомоги українцям у Клермон-Ферані Марі Каміль Гітар передала вітання від мера французького міста-побратима. Місто Клермон-Феран дуже вишає щастя всім побратимством. Тепер ми маємо реалізувати ці проекти довгострокові перспективи в різних сферах, таких як академічна, медійна, культурна, охорона здоров'я та економіка. Щодо питань порядку денного, депутати розглянули і ухвалили 24 питання, що стосуються забезпечення життєдіяльності міста. На засіданні були внесені зміни до раніше прийнятих Кременчуцькою міською радою рішень та міських цільових програм. Затверджено рішення, що стосується землекористування, міського майна, роботи комунальних підприємств, а також ухвалили низку рішень щодо підтримки Збройних сил України. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.